Відділення стаціонарного догляду територіального центру, що знаходиться в селі Вишневому, відсвяткувало день народження – 15-річчя. З нагоди свята до них завітав вокальний ансамбль «Чураївна». З 1 квітня 2003 року почало існувати стаціонарне відділення територіального центру. От так, що ми сьогодні у нас відзначаємо п'ятірковий ювілей. У зв'язку з цим ювілеєм ми до вас приїхали з великим концертом. Учасники подарували прекрасні пісні колективу та підопічним відділення. Загалом територіальний центр всіляко намагається покращити дозвілля осіб похилого віку та інвалідів, які відвідують цей заклад. У Пирятинському відділенні постійно проводяться концерти, лекції, запрошуються самодіяльні художні колективи. У Вишневецьке відділення артисти приїжджають рідше, тому така подія стає справжнім святом. А ви знаєте таку пісню? Моя Полтава. Давайте попробуємо про Полтаву і полтавців. Бо Кольєревський писав, а як же, чи полтавчани, чи полтавці? Назвав він Наталка Полтавка, значить ми всі полтавці, бо Наталка Полтавка і так далі. Ну, бачите, така пісня я вибрав для вас. Давай, давай, давай. Ти не ховай своїх очей, моя Наталко, ти не ховай своїх очей, моя Полтавко, бо у Полтаві всі дівчата чарівниці, та тільки ти мені одна, що ночі снися. Усі дороги пройшов на світі, аби зігріло очей твої світло, моя Полтава, на тебе схожа, а без Полтави я жити не можу. Персонал відділення та підопічні дякували артистам за виконання улюблених пісень, запрошували їх приїжджати знову та знову.